Коли усе життя у спорті? Спершу у вільній боротьбі та футболі, з 14 років у регбі. Ровесник незалежності Олександр Харкевич пригадує, ще у шкільні роки мріяв виступати на професійному зеленому газоні. І вже у старших класах мрія школяра почала здійснюватись. Регбі, мабуть, такий віковий вид спорту, де можна прийти, 15-16, навіть 25 років і почати займатися, рости в цьому. Свої перші нагороди Олександр здобув, виступаючи за дитячі команди. В основу потрапив через 3 роки після початку тренувань. Далі – місце у складі молодіжної збірної команди України з регбі-15. Виступи за кордоном та тріумфи. В Грузії, в Франції, в Італії були, в Польщі, в багатьох країнах, в Молдові. Грали багато турнірів на той час було і багато часу проводили за кордоном. Вдома краще виступати і легше набагато. Рідні стіни гріють. Народився Олександр у Хмельницькому, навчався у 2-й гімназії. Далі здобув фах у виші за спеціальністю – дизайн одягу. Втім, у цій сфері чоловік не працював ні дня. Наразі є менеджером зі збуту. Регбі ж вважає своїм хобі та віддушиною. Згуртований, швидкий і завжди досягає своїх цілей. Таким, переконаний Олександр, є його спортивний колектив. Такою має бути й Україна. Як українець я мрію, щоб панував мир на нашій Україні, повернулися наші землі і людям краще стало жити. І як спортсмен, щоб наш гімн лунав на всіх міжнародних аренах.